Роль мені не дуже близька, навіть мою героїню звати як мене Марічка, і вона, в принципі, по темпераменту дуже схожа, тому що росла я в Карпатах і є гуцулкою, себе вважаю гуцулкою, навіть більше, ніж буковинкою, тому що в мене мама з татом гуцули, і в нас в крові тече оцей такий темперамент, такий, як у моєї героїні. І, звісно, що з Валерієм Харчишиним у нас по сценарію, по історії, в нас кохання. От. І ми, в принципі, це були тільки проби, ми тільки спробували, прощупали, навіть не встигли прощупати один одного, але мені це дуже сподобалося. І сподобалась, власне, співпраця з ним, тому що він дуже підходить на ту роль, він такий кремезний собі мужчинка, що дуже гармонійно, значить, співпадає з образом Олекси Довбуша. Тому буде видно, як там буде далі. Це мій дебют, я ще в кіно не знімалася, тому, в принципі, я ще навіть не встигла відчути, як це. По-перше, я дуже люблю наші костюми, національні, буковинські. Їх важко носити, звичайно, і не зовсім комфортно сучасній дівчині, але мені це дуже подобається, цей колорит. Тому я не можу сказати навіть, що це роль, що я щось там граю, що я якась акторка. Я не акторка, я співачка. І, в принципі, для мене грати якось не зовсім комфортно, але оця роль, вона не є роллю, це життя. Тобто я себе почуваю, я жила життям цієї Марічки.